Триває інформаційний вечірній ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. І далі про оборемні події дня сьогоднішнього. Зокрема, будемо говорити з політологом. Микола Давидюк, гість нашої студії. Пане Миколо, ще раз доброго вечора. Доброго вечора. Власне, почнемо з того, що сталося буквально кілька годин тому. Верховна Рада. Вчора це зробив профільний комітет, а сьогодні в Верховній Раді знайшлися голоси для того, аби проголосувати за те, що Єгор Соболєв тепер вже не очолює антикорупційний комітет у парламенті. Власне, він сам говорив про те, що його хочуть звільнити. І звільнили, бо бояться, насправді. А ті, хто голосував за те, аби його звільнити, говорять про те, що він є неефективний і до нього є багато претензій, багато запитань. Ви як вважаєте? Ну, насправді, я не прихильником, не хейтером Соболєва, так? От, і кожна зі сторін теж має рацію. Я б швидше дивився на це як політолог зі сторони інституцій. От є комітет, тобто він працює. Якщо є зауваження, сьогодні це з парламентської трибуни звучало, ну там, пишіть на керівника, наприклад, парламенту, пишіть ньому скарги. Тобто таких скарг не було. Як мінімум в письмовому вигляді, ми про них в медіа не чули, а потім в один день включається там 10 депутатів і кажуть, все погано, все пропало. Давайте міняти, бо нам треба його поміняти. От, ось це погано. І, до речі, це один момент. Другий, що в якийсь момент і сам Соболєв теж більше уваги звертав на громадську діяльність, на вуличні протести, ніж, наприклад, на роботу комітету. Бо, наприклад, питання легалізації агентів потрібно було підіймати давно. І цей закон мав бути готовий давно. Бо те, що зробила Генеральна прокуратура, неприпустимо. Людина, яка працювала на користь держави України, я зараз маю на увазі агента Катерину, так? Пані Сікорську, яка працювала на Україну як державу, боролася з корупціонерами, викрила банду бурштинової мафії, а це нереально потенційно мільярди гривень з нашого, а можливо і доларів, з нашого бюджету, з наших надр. Тобто вона, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, боролася, а потім беруть і викривають. Тобто вона не захищена законом була. З однієї сторони, з іншої сторони, вона потрапила в оцю м'ясорубку боротьби антикорупційних органів, і вона постраждала. І вийде так, що Розенблат, якого взяли на гарячому, не винен буде в фіналі, а людина, яка його затримувала і виводила його на чисту воду, буде винна. Тому тут і комітет теж мав брати участь. Не гаслами, а роботою. Але те, що знімають от просто, тому що їм там захотілося і йдуть на пролом, це теж недобре. І, до речі, з цим була пов'язана реакція світу. Тому що вони не звикли, коли ось, насправді ж, прізвище для них не важливе. Для них важливо, щоб працювала інституція, щоб законодавчі речі проходили через комітет, щоб не зайшов там туди, такий, скажімо, близький до влади аудитор НАБУ, щоб потім НАБУ не закрили, так? Тому що багато хто говорить, що це перший крок, наприклад. От, тому і для них дивно, що в Україні персоналі важніші, ніж самі інституції. От, і що, якщо змінити голову комітету, комітет може запрацювати зовсім в іншому напрямку. І все, що було позитивного зроблено в цьому комітеті, може бути перекреслено буквально за 2-3 засідання наступного голови, який просто поведе комітет зовсім в іншу сторону. Тому тут, насправді, можна дивитися ширше, бо коли звужують виключно до персони пана Соболєва, я не сказав би, що це найдраматичніше. Найдраматичніше те, що політиканство в кулуарах, таємні домовленості більш сьогодні важливі і більш впливові, ніж реальна політика, яку ми бачимо. Тобто, домовляючись між собою в кабінетах, великі політики з олігархами, вони впливають більше на процеси, ніж ті спікери, які говорять. Бо, наприклад, ті, що там нападали на Соболєва, їхні пояснення дуже часто були смішні. Ми в собі довго тримали, ми терпіли, вирішили висказатись. Чому ви раніше не висказувались? Тобто, і таких питань надзвичайно багато. Але тут питання інституцій. І, щоб не було відкату назад. Бо вийде так, що реформа вперед, 2 реформи назад. Реформа вперед, 3 реформи назад. Ось цього б не хотілося ні українцям, ні частині політикуму, ні західним партнерам. Власне, про західних партнерів, вони або словесно в заявах, або не лише в заявах, а при зустрічі намагаються впливати на ситуацію в Україні. І, власне, з'явилася така інсайдерська інформація про те, що ввечері 6 грудня, це вчора, керівництво Народного фронту зустрічалося з послом США Марією Йованович, і після чого, власне, змінило свою позицію щодо закону про, як його, скажімо, назвали там сьогодні журналісти, експерти, ліквідацію, скажімо, або вбивство Національного антикорупційного бюро України. Йдеться про те, що вночі законопроект був зареєстрований, про те, що парламент одноосібно
одноосібно може, скажімо, звільнити очільника НАБУ, і не тільки НАБУ, але, скажімо, і спеціалізованої антикорупційної прокуратури і Національного агентства запобігання корупції. І, власне, вже один з депутатів, активних спікерів, Антон Геращенко у своєму Фейсбук написав про те, що сьогодні визначальний день, і окрім іншого, ми ще, власне, проголосуємо цей законопроект і навіть будемо сьогодні вже обирати аудитора НАБУ. А вранці вже цей законопроект, він зникає. Це була якась помилка, надто рано, скажімо, про нього заговорили. Чому він з'явився і чому він так раптово зник? Заміряли насправді реакцію західних партнерів. Тобто заміряли реакцію і в Сполучених Штатах, і в Європі, в Європарламенті, в Брюсселі. От, хотіли побачити, як відреагує. Дивіться ж, вносили не перші особи, вносили керівники фракції. А перші особи, коли побачили, що реакція негативна, Яценюк взагалі заліг на дно, а Порошенко сказав, що от взагалі я за антикорупційний суд хочу боротися, і я ультиматум ставлю, він начебто і піднімає ставки, що ультиматум, давайте приймати антикорупційний суд. Найбільший антикорупціонер в країні – це президент. Ну так, з його оцієї бравади ранкової ось так здавалося б, наче якби ми не знали вчорашнього дня. Вони заміряли. Але це те, про що ми говорили з вами в першій частині, що для Заходу неприпустимо. Якщо ви домовились, уклали угоду, пожали руки і пообіцяли йти вперед, нам же як партнерам довіряють, нам обіцяли безвіз, зробили безвіз. Нам обіцяли матеріальну допомогу, дали матеріальну допомогу. Обіцяли допомагають війську, допомагають війську. Обіцяли кредит, дали кредит. З нашої сторони обіцяли зробити НАБУ, зробили, вже йде відкат назад. Вони скажуть, ну ми ж кредит ваш не забираємо, і матеріальну допомогу, яку дали, ми з вас теж гроші назад не просимо. Чому ви обманюєте? От. І друге, Верховна Рада хоче впливати на НАБУ. Але ж смисл НАБУ ж і закладався такий, що він по каденції довший, ніж каденція президента чи каденція Верховної Ради. 7 років. Щоб він міг застати і одне скликання, і друге скликання, і щоб на нього не можна було впливати. Бо насправді, якщо депутати будуть впливати на НАБУ, то які корупційні розслідування можуть бути по відношенню, наприклад, до депутатів? Ну там в НАБУ, в САП чи в того ж ДБР новоствореного, да, чи НАЗК. То зрозуміло, що тоді створюється суперкаста депутатів, які, до речі, там годину тому підняли собі ще зарплату для легалізації стилю життя, так? Які зараз голосують закони лобійські, виключно забиваючи голи в ворота України на користь олігархів. Тобто вони це роблять. А потім ще, якщо НАБУ відкриває проти когось із них провадження, відкривається справа, все, тоді знімається керівник цього антикорупційного органу, бо скажуть, ну, або ти закривай справу, або йди з посади. І це буде шантаж. Ось це неприпустимо. І ми ніколи не досягнемо успіху в антикорупційній боротьбі, якщо ця посада буде залежати від політиків. Бо дуже важливий нюанс. Найбільші корупціонери в цій країні – це політики і олігархи. Ось цих два класи – це моноліт, який тримається там практично з середини 90-х, коли вже перші парламенти, ще перше скликання, воно було дуже романтичне, воно було віддане країні, так? В них була ця велика ідея створення країни. А всі подальші скликання – це ж були скликання самозбагачення. Набивання своїх кишень і кишень олігархів, встановлення олігархічного класу. І ось зараз його розквіт. От, тому все ж таки тут треба не допустити це, щоб та маленька надія, я не скажу, що це був супер-дуже ефективний орган, але це надія на те, що він буде розвиватися, мужніти і в певний момент дійсно принесе серйозні результати по боротьбі з корупцією в нашій державі. А наскільки політики, вони, наші українські політики, зокрема перші особи держави, вони реагують, і наскільки для них є важлива думка наших європейських партнерів? Якщо ви пригадуєте ще історію кількох місяців тому, літа, зокрема, коли йдеться про Михайла Саакашвілі, коли в нього забрали громадянство, теж громадянство вже в інших європейських країнах Михайлу Саакашвілі пропонували. І це означало про те, що інші наші міжнародні партнери не зовсім підтримують ставлення українських політиків, скажімо, до Саакашвілі. І заяви з приводу Єгора Соболєва, можливо, не як про персону, а просто очільника антикорупційного комітету, теж були. І, власне, журналісти, спілкуючись з джерелами у Європейському Союзі, пишуть про те, що Україну чекатиме непорозуміння з ЄС через відставку Соболєва. І джерело в ЄС повідомляє про те, що українська сторона про можливість цих непорозумінь знає. Тобто, наскільки враховують наші політики те, що говорять західні партнери? Враховують, надзвичайно сильно враховують, але не перебільшують. Тобто вони знають, де є червона лінія, де є межа. Наприклад, вчора деякі політики почали шантажувати, що от знімете там Соболєва чи будете йти там далі в атаку, вас заберуть безвіз. По-перше, це не гоже, щоб українські політики грали проти українського інтересу.
Але, от, наприклад, провладні політики, вони чітко знають і розуміють, за що можуть забрати безвіз. І от вони вчора заміряли. От ввечері вони кажуть, давай зіграємо і подивимося. От за ніч зрозуміли, що не варто, оце є межа, і вони зупинились. Тобто те, чи впливають на них західні політики, впливають однозначно. Це дуже важливо, бо Україна одна з тих держав, яка завжди йде в якусь сторону. Так? Зараз ми йдемо в європейську сторону. При Януковичу ми стрімко дрейфували в російську сторону. І політики розуміють, що якщо вони не будуть йти в Європу, течія їх понесе в Росію. В обійми Росії, та, яка сьогодні знищує Україну на Донбасі, в Криму, в Луганську. От, туди вони теж не хочуть. Дивіться, зараз російські олігархи навіть уже не хочуть в Росію. От дивіться, Керімова зловили у Франції на півдні, так, в Монако, там, з сумками забитими там, $1 мільярд. Він же ж їх з Росії вивозив, то він не хоче там сидіти. От так само і наші провладні мужі, вони теж не хочуть в Росію, вони хочуть все-таки до Європи, до визнання, до європейських стандартів, тобто і управляти хочуть європейською Україною. Але тут не вживається їхній азіатський, візантійський стиль, щоб поєднувати і корупцію, і управління державою. Ось цього немає вже в Європі. Можливо, це було десь там в середньовіччі, можливо, ще раніше. Там, коли королі правили, так, вони могли і собі брати, і там кидати щось зі стола. Але вже час пройшов цього. І все-таки треба вилюднюватися і бути нормальними партнерами, щоб з тобою хотіли вітатися, щоб тебе розуміли, а не ждали, коли твій термін закінчиться, щоб прийшов інший політик на твоє місце, можливо, трошки краще. От не всі київські, я маю на увазі всеукраїнського масштабу політики, це розуміють. І на превеликий жаль, вони от граються в корупцію, вони більше граються в ці кулуарні міжособи. Це знову ж таки з метою якої? З метою корупції, безкарності корупції і насичення коштів в своїх кишенях. Ось це на превеликий жаль залишається. І західні партнери це бачать. Просто оця сліпота, їм так здається, вони як маленькі діти, знаєте, які хочуть, щоб їх не бачили, закривають очі. От так само це багато державних мужів, які думають, що вони крадуть, і ніхто цього не бачить. Бо вони хочуть, щоб цього не бачили. Але прослідковувати по офшорах, хто куди скільки виводить, і якщо це там двоюрідна племінниця, ніхто не здогадається, що в неї там на Кайманах з'явився офшор, який там зайшов 2 мільярди за 2 роки. Ну це ж логічно. Але вони чомусь думають, що це ніхто не здогадується. Здогадується, і ці нитки просто ведуть до їхніх прізвищ. Я би, власне, хотіла запитати, на вашу думку, чи деякі нитки не ведуть до такого анонсу про те, що, можливо, навіть наступного пленарного тижня може бути ще одна відставка, зокрема про керівника Національного антикорупційного бюро Артема Ситника. Власне, про які ниточки я кажу? Сталася ситуація, яку дехто називає про те, що Генеральна прокуратура зірвала спецоперацію НАБУ, викривши цю спецоперацію, після чого Генеральний прокурор звинувачує частину, скажімо, агентів в тому, що вони працюють нелегальними способами з нелегальною технікою. Після цього Генеральний прокурор з трибуни Верховної Ради майже дослівно, я пам'ятаю, як він сказав з приводу Ситника, про те, що справа в тому, що молода людина, молодого органу допустилася помилки у знанні законодавства. І ще одне, він запевнив, що з приводу порушення цього законодавства усі, хто потрібно, зокрема керівник НАБУ, понесе кримінальну відповідальність. І вже виступаючи у Вашингтоні, на глобальному форумі, про який ми згадали, можливо, це було кокетство, можливо, це теж був певний анонс з боку Артема Ситника, але він заявляв, цитую, «Я виступаю, можливо, останні дні на своїй посаді директора НАБУ». Це він сказав у Вашингтоні, перед нашими західними партнерами. Можна тут говорити про ниточки, про те, що це складається в таку певну схему, і ця схема нам, скажімо, анонсує певний висновок. Чи, можливо, я перебільшую? Ні, скажімо, багато хто цю схему планував. У нас є, власне, зараз Єгор Соболєв телефоном, щойно мені сказали. Пане Єгоре, доброго вечора, канал АТР, чи ви нас чуєте? Вітаю. Пане Єгоре, приємно чути, як на мене, у вас хороший настрій. В контексті останніх подій, те, що ви вже не очолюєте антикорупційний комітет Верховної Ради, що далі плануєте робити? Що далі, скажімо, буде завтра? Чи будете певним чином це оскаржувати? Ваші подальші дії? Я не буду нічого оскаржувати. Я думаю, що це грамота від корумпованого президента і корумпованої більшості Верховної Ради, куди сьогодні
віддали голоси і Блок Петра Порошенка, і Народний фронт, і Опозиційний блок, і Радикальна партія, і дві групи, які є уламками партії регіонів, Воля народу і Відродження. Я думаю, це мені такий знак якості. Що далі збираюся робити? Працювати як рядовий член комітету. Дуже важливо, щоб ми не дали поламати важливе законодавство про незалежність антикорупційного бюро, про відкритість власності квартир, машин, будинків, землі, про відкритість власності посадовців, електронні декларації. Це все законодавство було створено в нашому комітеті, в тому числі в період, коли я їм керував, і важливо все це зберегти, і не просто зберегти на папері, як закони України, але й втілити в життя. Для цього, звісно, доведеться багато що зробити, щоб підняти людей, щоб суспільство настільки схопило за горло топ-корупціонерів, щоб в них не було іншого виходу, або бути задушеними, або прийняти ці цивілізовані кроки, які дозволять їх відправити за грати, а їхнє майно конфіскувати. В контексті, зокрема, вашої ситуації, дехто з експертів висловлював таку думку про те, що українці надто ідеалізують антикорупціонерів і, власне, говорили про те, що до вас теж можуть бути запитання. Зокрема, запитання, чому ви на час, скажімо, розслідування щодо Михайла Саакашвілі та вашого соратника, скажімо, не самоусунулися з посади голови антикорупційного комітету. Чому ви цього не зробили? Можливо, це було правильно? Річ у тому, що я соратник Михайла Саакашвілі тільки в темниках Банкової, в казках або брехні, яку розповсюджує адміністрація президента. По-перше, всі знають, що я член партії «Самопоміч», член проводу партії «Самопоміч» і член політради партії «Самопоміч». А по-друге, якщо говорити про наше стояння під парламентом, акцію тиску, яку ми проводимо 17 жовтня, то я неодноразово пояснював, і всі, хто там був, це бачили на власні очі, що ми стоїмо окремим табором. Ми організували разом з ветеранами війни за незалежність громадський рух визволення і зробили окремий табір зі своєю дисциплінною організацією і фінансами. Всі наші доходи і витрати прозорі. Ми збираємо гроші від людей з скриньки, які стоять прямо біля табору на вулиці Грушевського, і на банківський рахунок. Причому ми регулярно звітуємо і про те, скільки нам пожертвувало людей, і на що ми це витрачаємо. Витрачаємо ми на паливо, на продукти, на облаштування табору речами на кшталт пенопласту або піддонів для тепла. А пожертвували нам за перший місяць протесту, ми робили звіт, це було 450 тисяч гривень. Наші дії, наші фінанси, наші цілі, вони повністю публічні, а нема жадання нас в якесь багно втягнути. Це просто протидіяна. Пане Єгоре, дякую вам за такий короткий коментар. Дякую, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. І при нагоді хочу запросити вас до нашого завтрашнього вечірнього ефіру, якщо ви, звичайно, будете мати на це час і можливість. Будемо раді вас бачити в нашій студії, аби більш детальніше, триваліший час обговорити ситуацію, яка склалася. Єгор Соболєв, народний депутат України і в минулому керівник антикорупційного комітету Верховної Ради, був з нами наживо. Микола Давидюк, політолог, гість нашої студії. Отож, власне, маємо таку реакцію пана Соболєва. Те, про що ми говорили раніше. Це насправді ж нормальна, здорова реакція нормального депутата в цивілізованому парламенті. Тобто він не заявив, що він там створює свою партію і буде йти там на якісь там захмарні речі. Він не сказав, що все, я тікаю з країни, якби це, наприклад, могло би бути при Януковичі. Окей, забрали, ну, за посаду не тримаюсь, буду працювати так. Насправді ж, можливості в нього будуть і так надзвичайно великі, колосальні, і тримати дисципліну в комітеті, і намагатися впливати на рішення, і вести за собою людей. Що найважливіше, це нові ідеї, нові бачення і імплементація їх в законодавство. Тобто комітет же ж все рівно
готує матеріал законодавчий, голосує вся Верховна Рада. Тобто, якщо все правильно готувати і все це, тобто можна задавати тон цієї антикорупційної боротьби. Тим більше, що враховуючи вчорашнє голосування, там в нього є свої прихильники в комітеті. Тобто і він дійсно може вести за собою. Тому нічого страшного я не бачу, хоча зрозуміло, що інституція, так, і поведінка там окремих політичних сил, от вона викликає питання. Тобто Я от вони зрозуміла. хочуть сісти на голову. Маємо ще 3 хвилини, але ми перервалися на телефонну розмову з Єгором Соболєвим. Ми не завершили про ниточки, які, можливо, власне, цей ланцюжок озвучений, який, можливо, веде до швидкої відставки керівника НАБУ Артема Ситника. Я не вірю в швидку відставку. Я точно знаю, що її хочуть, і що навіть планували кілька сценаріїв, але я не вірю, що вони зможуть довести це до кінця. І те, що сьогодні там вночі велись переговори і зустрічі були і все інше, це одне тому підтвердження. Друге, все ж таки, НАБУ здобуває певний рейтинг населення. І от виключно з юридичного органу вони отримують певну політичну підтримку. І вони перетворюються в такий свого роду політичний, ну, я б не хотів сказати слово проект, але як мінімум фундамент, який підтримує населення. Тому тут теж, скажімо, можливо, це не будуть там протести в румунському стилі, так, коли там мільйони одразу вийдуть, але тим не менше свою 100 тисяч вони можуть отримати на вулицю, раз. Друге, підтримка західних партнерів. От, і частина політикуму теж буде підтримувати цей антикорупційний орган, бо не всі там корупціонери. Деякі люди дійсно будуть жити на ті 16 тисяч, які сьогодні прийняли. А деяким людям буде не вистачати навіть на сніданки в ресторанах. От, тому в них теж буде своя підтримка і в суспільстві, і в політикумі, і дипломатична за кордоном. Але я б хотів би звернути ще увагу. Обидва антикорупційних органи, і прокуратура, і НАБУ, і там решта, які можуть примикати, вони дещо змішують критерії їх оцінки. Ми, населення, експерти, їх оцінюємо виключно за одним критерієм. Скільки корупціонерів ви посадили? Вони переходять на поле боротьби вкусити один одного. Населенню це не принципово. Ні піар, ні ось ці підніжки, які вони одному ставлять, ні справи, які вони відкривають один одному на персонал. Населенню важлива одна річ. Відкривайте справи на гучні прізвища корупціонерів. Почніть з тих, хто найбільше крав. Не треба середню ланку зараз починати. Ви до неї дійдете за 3-5 років. Почніть з найгучніших прізвищ. Сьогоднішніх, вчорашніх, там, позавчорашніх, але дайте великі прізвища. Дайте людям надію на те, що найбільші корупціонери, які знущалися на державі, які знущалися над бюджетом, будуть посаджені. Все. Ось це буде найкраща оцінка. І не важливо, хто проти кого, скільки справ відкриє. Важливо, хто які справи заведе на реальних корупціонерів. Ось тоді буде суперпідтримка. І хто це зробить, той отримає повний карт-бланш. Тому що чи це old-fashion антикорупційний орган, чи це новий, ну, населенню не важливо. Можна провести соціологію на вулиці, спитати і в бабусі, і в молодиків, і в людей середнього віку. І вони скажуть одне й те саме. Дайте нам результат. Все. Тобто, а вони, і одні, і інші, вони багато в чому змішують краски. І вони вже входять в таку, скажімо так, корпоративну боротьбу антикорупційну, яка, на превеликий жаль, не дає користі держави. Бо коли вони з'їдають і вбивають один одного, сидять на березі корупціонери і радіють. І радіють з того, що от до них нікому немає справи. Вони подорожують світом, вони витрачають мільярди, вони скупляють лакшері нерухомість, вони літають чартерними літаками, і до них немає жодного питання. Тому ось тут треба ставити крапку і переходити на боротьбу, цю всю енергію направляти, на боротьбу проти реальних корупціонерів. Я почула, спасибі. Ну, в цій справі антикорупційній крапка поки що не поставлена, але в нашій розмові, на жаль, вже змушені ставити крапку, часу немає. Микола Давидюк, політолог, був гостем нашої студії. Власне, говорили ми, зокрема, про антикорупційні скандали. Будемо говорити і завтра ввечері. Теж про важливі теми. Тоді і зустрінемося. Але ви ще сьогодні ввечері теж залишайтеся з АТР. Попереду багато цікавого.